Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Заблазнова. На початку коротко про головне. У Миколаєві патрульні затримали двох водіїв швидкої, які керували транспортом на підпитку. На вулиці Лазерні сьогодні розпочали установку нових опор для тролейбусної лінії. Миколаївські поліцейські сьогодні здавали кров для постраждалих унаслідок ДТП. Про ці та інші події більш докладно. Сьогодні у Миколаєві патрульні затримали двох водіїв швидкої. Чоловіки керували транспортом на підпитку. Цей факт засвідчила перевірка за допомогою алкотестеру. Наряду патрульної поліції сьогодні вночі надійшов виклик про ДТП на проспект Центральний та 3 Собіську, куди направився карета швидкої медичної допомоги. Патрульні супроводжували автомобілі швидкої. По дорозі поліцейські помітили підозрілу поведінку за кермом у одного з водіїв. Водій швидкої медичної допомоги неодноразово порушував правила дорожнього руху, а також при в'їзді на територію медичної установи здійснив наїзд на бордюр, після чого патрульні зупинили вже на території даного водія та виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій другої машини теж виявився нетверезим. Заїхала друга карета швидкої медичної допомоги, також з порушенням, після чого патрульними було прийнято рішення перевірити і другого водія. Поліцейські застосували до порушників передбачені законом заходи. На даних водіїв складено адмінпротоколи за статтею 130 частиною першою КУпАП, це водіння у нетрезвому вигляді. Передбачено штраф 10 200 гривень і рік позбавлення права керування. Керівництво обласного центру медичної допомоги відреагувало на такі дії підлеглих вже сьогодні. Ми вважаємо, у нас була службова перевірка зранку, згідно чого звільнено водіїв за статтею знаходження у нетверезому стані на місці роботи. Саме за статтею, не за власним бажанням, не за згодою сторін, а саме за статтею, тому що це є грубе порушення. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А у рамках тижня безпеки дорожнього руху миколаївські патрульні поліцейські здавали кров для постраждалих у наслідок ДТП. Сьогодні прийшли здати кров приблизно 20 поліцейських. Ця подія приурочена до тижня безпеки дорожнього руху, тобто такий маленький крок благодійності. Патрульні рятують життя не тільки на вулицях, але й таким чином, здаючи кров тим людям, тим громадянам, яким це необхідно. Тобто для постраждалих в ДТП. Це в нас щорічна акція, але у нас є патрульні, які є постійними донорами. Старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху Богдан Тимчаль кров здає втретє. Таким чином допомагає тим, хто цього потребує. Безумовно, це має величезне значення для суспільства як такого. Більш того, це корисно для здоров'я, особливо молодим людям та людям старшого віку. Перед здачею крові всі бажаючі здати біоматеріал проходять аналізи та перевірки параметрів донора. Інспектор поліції Надія Гирля кров здавати прийшла вперше. Каже, хвилювалась, але хотіла допомогти комусь. Перший раз здаю, наважилась, тому що, не знаю, захотілося допомогти, ніколи не ходила, думаю, ну пора починати. Раз вже діє така акція, то чому б ні, чомусь не допомогти комусь іншому. Добре себе почуваю. Переживала трохи, але все добре, в порядку, навіть голова не крутиться, все добре, дуже сподобалось. Сьогодні кожен поліцейський, кого допустили до процедури, здав 400 мілілітрів крові. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві сьогодні відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Євгена Полякова.
Проспект Героїв України, 21. Тут зі своєю родиною проживав Євген Поляков. У 2014 році пішов воювати за Україну, боронив Донецький аеропорт. Загинув під час мінометного обстрілу ротного опорного пункту біля шахти Бутовка Ясиновацького району Донецької області у 2015 році. Це була світла та добра людина. Він дуже любив свою родину. Він дорожив своєю дружиною. Сильно чекали. Він саме хотів доньку чомусь. Зазвичай всі хочуть першого сина. Він хотів донечку. Знав, що це буде Софійка. Дівчинка народилася. Він був найщасливішою людиною. І коли сталася ця ситуація у нас в Україні, він ні на хвилину не вагався. Сказав, що піде захищати свою родину та свою Україну. Ініціювали створення меморіальної дошки громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО». З вересня вони сприяли відкриттю 9 дошок, ще 9 планують. Всі дошки виготовлені за гроші міського бюджету. Було розроблено план та проєкт меморіальних досок для розміщення всім загиблим нашим побратимам в місті Миколаєві. Це дуже позитивний момент в образі співпраці нашої асоціації та міської ради, інших управлінь, в тому, щоб пам'ятали наших загиблих побратимів і увіковічнювали їхню пам'ять. Під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил загинуло 163 жителі Миколаївщини. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Третій місяць не виплачують заробітну плату лікарям Новоодеської центральної районної лікарні. Трасу лікарі вже перекривали, планували відправити делегацію до столиці. До сьогодні причина невиплати полягає у відсутності керівника району, який досі не призначений. Ми зв'язалися телефоном з лікарем-травматологом цієї лікарні Валентином Кострубою. Говорить, з дня на день буде, ну так це... Як було, так і залишилось. Ну, мабуть, вже 3 мільйони було, щось за 2 місяці 2 мільйони, за 3 місяці вже 3, приблизно так. Нам кожен четвер, коли у нас 5-хвилинка, працівник з районної ради приїжджає та говорить, що от з дня на день можуть призначити нового керівника. Кабінет міністрів вже у роді утвердили, коли підпише президент. Президент зараз в Європі. Тролейбусні лінії навколо мікрорайону намив бути. Сьогодні на вулиці Озерні розпочали установку нових опор. Сьогодні до кінця року плануємо встановити, підключити освітлення, яке буде новітнє LED-освітлення. І вже наступного року, з початку року 19-го, починати встановлювати контактну мережу для нашого тролейбуса. Валера, давай, майна! У нинішньому році підрядник планує встановити всі опори та підключити LED-освітлення. Опори придбали на заводі в Білій Церкві. Тривалість тролейбусної лінії – 3 кілометра. Вартість проєкту до коригування – 22 мільйони гривень. Стоїмость проєкту після перерозчету – порядка 40 мільйонів. Вартість проєкту після перерахунку – майже 40 мільйонів гривень. До 9 мільйонів – освітлення, стовпи. Плюс підсилюючі дроти ще на цих стовпах будуть йти, які будуть живити тролей. Трансформаторна підстанція, вона зараз замовлена. Вона робиться майже півроку, тому що там комплектуючі замовляються спеціально під неї. Ми сподіваємося, що у березні-квітні місяці робитимемо фундамент під неї. І отримуємо її десь наприкінці квітня. Проєкт тролейбусної кільцевої лінії у мікрорайоні Намив розробили у 2016 році. Роботи мали розпочатись у 2017-му. Гроші на будівництво були виділені. Проєкт був зупинений під час імпічменту міського голови, тому гроші підрядник повернув до бюджету. Ми запустимо цю тролейбусну лінію, як і обіцяли. Я сподіваюся, всі ми разом з депутатами попрацюємо, аби виправити ті помилки, які ми самі створили в минулі роки. 132 опори замінять старі вдовж усієї берегової лінії мікрорайону Намив. Підрядник пообіцяв, що роботи будуть завершені у 2019 році. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві від завтра працюватимуть пункт тимчасового обігріву, пункти гарячого харчування та видачі теплого одягу для громадян з невизначеним місцем проживання. Де та яку соціальну допомогу можуть отримати дані особи – дивіться далі. Проспект Миру, 2А – це біля ринку «Колос». Тут розташований стаціонарний пункт обігріву, переобладнане бомбосховище. Відкривають його, коли денна температура повітря сягає мінус 5 градусів. На період холодів готуємо для людей такі споруди, заглиблені, які забезпечують нормальні умови життєдіяльності. Працює світло, вода, каналізація. Харчування здійснюється по іншим адресам. Тут вони тільки ночують і знаходяться. Всередині 80 койко-місць. Середня температура в приміщенні – 16 градусів. Двічі на день сюди заходитимуть патрульні. Ми провели роботу по підготовці як пункту обігріву, так і пунктів, де бездомним особам буде надано харчування. Такі пункти будуть відкриті в нашому центрі реінтеграції і в наших 4 територіальних центрів при кожному районі. Також центр реінтеграції буде організовувати один передвіжний пункт, який буде знаходитись біля церкви на вулиці Садовій, де теж бездомні особи можуть отримати гарячу їжу. Їжу готуватимуть в центрі реінтеграції бездомних громадян. Потім розвозитимуть по територіальних відділах. Директорка центру Ольга Вострикова розповідає, запасу овочів, сухих супів та інших продуктів вистачає. Набір всіх овочів, тут і капуста, і буряк, і морковка, і сушені всі коріння. Поїсти гарячої їжі та отримати теплі речі бездомні також можуть в найближчих територіальних центрах соцпідтримки – в Центральному, Заводському, Корабельному та Інгульському районах. Так, вони знають. З 10 до 11. Знову ж таки, є домовленість. В нас є термоси. Це вся їжа гаряча, гарної якості. І знову ж таки, тут мої спеціалісти здійснюють видачу їжі. Усім, хто у цей день до нас звернувся. Вони про це знають. Сарафанне радіо в них добре працює. Тобто вони приходять. В кожному з територіальних центрів та в центрі реінтеграції є банк одягу. Так соціальні робітники називають речі, які приносять городяни у якості матеріальної підтримки. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці сьогодні відбулася презентація книги українського журналіста Вахтанга Кіпіані «Друга світова. Непридумані історії». Автор розповів історію створення твору та поділився власними думками щодо впливу історичних фейків на масову свідомість. Книга «Друга світова. Непридумані історії» складається з нарисів, які є спогадами реальних учасників найбільшої війни в історії людства. Це є родинні історії цих людей, які в своїх родинах чули своїх старих батьків або діда і бабу, які розповідали про те, як вони пережили Другу світову, будучи військовиками різних армій, УПА, Червоної армії, Німецької армії, дивізії Галичина, які були жертвами, тобто мешканцями окупованої території, які були борцями, які були остарбайтерами, які були дітьми, які були жінками, які потрапляли в якісь обставини війни, які вони собі не бажали і не вибирали. Вахтанг Кіпіані говорить, ця книга є розповіддю про ті епізоди війни, які не потрапили до підручників, але є не менш важливими для історичної науки. Мені здається, що поряд з тим, що написано в підручниках про фронти, про Сталінград, про Курську битву і про Ардени, і там, про, не знаю, про Монте-Касіно, все одно має бути оця історія звичайних людей, які жили собі у себе вдома, і війна прийшла прямо до них. І вони якось з цим давали раду. Окрім Другої світової, автор приділив увагу тематиці впливу історичних фейків на людську свідомість. Вахтанг Кіпіані розповів випадок, який є відображенням маніпулювання масами. Наприклад, одна жінка старша на зустрічі, мені коли сказав, там була історія про те, що в 54-му році Крим передали Україні в обмін на території в районі Таганрога. Ну, я, звичайно, на карті показував, що це просто дурня, ніяка територія там не передавалась в 54-му році. А вона казала, що вона особисто по радіо чула, як Ледве Хрущов сказав, я передаю Крим, а зато забираю Таганрог. Олександр Захарченко – студент Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Розповідає, презентація виправдала його сподівання.
Почув багато таких речей, про які раніше навіть не здогадувався, що Друга світова війна має багато цікавих історій з людьми, які вже померли, але їхні розповіді живуть у книжках, тому люди можуть їх читати і уявляти собі ту епоху тих людей, їхні страждання, переживання. Андрій Алієв працює у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Розповідає, такі книги є знахідкою для читачів. Дуже потрібен зараз свіжий погляд на якісь історичні події, які багато років не змінювалися, не було нових поглядів. Книга вийшла трьохтисячним накладом та буде розповсюджуватись через систему державної бібліотеки. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.